Одеська область вже вдруге за останні 7 днів опинилася під ракетним ударом російської армії. В ніч на 19 червня окупанти атакували регіон з акваторії Чорного моря. За даними голови громадської ради при Одеській ОВА Сергія Бричука, по Одесі було випущено одразу 4 калібри. Далі почуємо його пряму мову. Слава Україні! Сигнал повітряної тривоги не лунає, але гримить. Над Одещиною грім. Наш український грім дощить, а вночі було менш спокійно. Гриміло. Але це 4 калібри летіли з акваторії Чорного моря саме в наш регіон. І усі 4 ракети, усі 4 калібри були знищені силами протиповітряної оборони. Власне, цю інформацію вже підтвердили наші військові, тому озвучую і я. Я бажаю кожному з нас продуктивного і максимально тихого дня. І не забувайте, що наразі купатися в морі заборонено. Триває комендантська година з 0 годин до 5 ранку. Це для тих, хто намагатиметься цю годину комендантську порушувати. Я сподіваюся, що ви і надалі будете чемними. Ну і, власне, забуваємо, що у нас є певні рухи на фронті, але режим тиші. Незаважання роботі наших Збройних сил. Це головні принципи. Власне, головний принцип – віра в перемогу і дотримання правил інформаційної гігієни. Абсолютно вірно. Ну і, звичайно, особистої гігієни в тому числі. Тримаємо стрій, працюємо далі.